Дякую нашим колегам за підготовлений випуск новин, ну а наш ранковий ефір триває. Сьогодні всі українці відзначають чудове свято – це День українського прапора. Про історію цього синьо-жовтого символу України ми поговоримо з нашим ранковим гостем. Вітайте у нас у гостях доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри історії України Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Віталій Масненко. Доброго ранку. Добрий ранок. Пане Віталію, розкажіть, яка ж історія українського прапора? Ну, історія дуже цікава нашого прапора. Він не тільки такий красивий, зовні, привабливий, а він має дуже таку цікаву глибинну історію. Ну, перше, треба почати, що взагалі сучасні прапори – це продукт новітнього часу. Але з іншого боку, є така наука, яка називається вексилологія, яка займається вивченням прапорів. І вона говорить про те, що ще в добу середньовіччя різні владці, різні князі там, лицарі і тому подібне, намагалися себе якось означити під час бою. Ясно, що мали якусь символіку. Там був спочатку герб формувався, пізніше і на списах, і іншій зброї з'явилися певні значки, які показували, що це військо належить до однієї сторони, інше до іншої сторони і тому подібне. І тому от елементи поєднання синього і жовтого кольору можна навіть побачити в певну добу середньовіччя. Дослідники показують, що вони зустрічалися на руських землях, зокрема, і під час Галицько-Волинської держави, пізніше Великого князівства Литовського і тому подібне, але вони не мали загального поширення. Тобто це могли бути ознакою якогось там воїна, якогось роду, княжу і тому подібне. Але з іншого боку, є дуже така цікава і глибока думка, що насправді от в кольорах українського прапору зашифровані значно глибша інформація. Ну, зокрема, от є така думка, що всі індоєвропейські народи, вони уявляли собі створення яким чином. Тобто, з одного боку, була священний вогонь, який поєднувся з священною водою. Сакральний вогонь, сакральна вода, поєдналися і виникає от світ із цього. А не так, як ми говоримо, небо і пшениця. Так, да, так. Да. Ми бачимо, що, дивіться, сакральний вогонь, він є жовтий, так? Ну, або золотистий колір, і сакральна вода – це є синій колір. Так, відповідно, поєднання жовтого, золотистого і синього – це, власне, є такий знак творення світу. Ну, це, можливо, якась така річ, яка до кінця не доведена, можливо, дослідникам, але, принаймні, є така позиція, тому ми можемо себе потішити, що, очевидно, поєднання цих кольорів має дуже давню глибинну традицію. Ну, а в новітній час, коли вже йшов процес становлення модерних націй, зрозуміло, що кожна з них потребувала теж окреслення своєї ідентичності, і ми побачимо, що достатньо рано, ну, принаймні з 19 століття, українці, які виступали вже як більш свідома частина, ну, зокрема, під час так званої революції весни народів 1848 року, яка відбувалася в європейських дуже багатьох країнах, в тому числі і зачепила ті землі українські, які перебували в складі на той час Австрійської імперії, зокрема Галичини, то ми побачимо, що там з'являються вперше оці ознаки, принаймні військове формування, яке тоді українці намагалися формувати, і ось вони окреслюються саме таким кольором. Хоча там був той прапор, який був представлений цих галицьких так званих формувань, на той час він ну, не мав саме просто дві смуги, там була така ситуація, що був синій колір, і загальний колір, і на ньому там була зображена скеля, на яку спирається лев. А ця скеля і лев – це були якраз золотого кольору. Відповідно, синє чи золоте і жовте синє поєднувалися. І тим чином ми бачимо таке певне вже формування якоїсь такої символіки. Пізніше це вже було представлено в вигляді двох смуг, відповідно, розміщення синя і жовта смуга, які поєднувалися вже в тому вигляді, який ми з вами звикли. До речі, щодо цього питання, точиться дискусія, яким же ж був прапор спочатку, синьо-жовтим чи жовто-синім? Як же ж насправді? Ну, там навіть не тільки дискусія, деякі стверджують люди, можна побачити це іноді серйозні такі розмови в соціальних мережах, що буцімто от ми неправильно зараз дали формування чи поєднання цих кольорів, треба перевернути, так мовити, прапор і там по феншую чи по чомусь іншому, буцімто тоді Україна стане щасливою країною, у нас відпадуть всякі наші нещастя і тому подібне. Ну, це фантазія, я хочу сказати, абсолютно фантазія. Чому? Тому що, якщо ми подивимося, от я згадав ще 19 століття, потім уже під кінець 19-го, початок 20-го століття, коли формується вже більш серйозний український національний рух, то в більшості якраз українські організації подавали свій прапор в тому вигляді, який ми зараз маємо. Тобто це є синьо-жовте таке поєднання. Ну і більше того, перші українські
України, держави вже 20-го століття, ось ми зараз вже кілька років фактично відзначаємо сторіччя Української революції 1917-1921 років, то тодішні державні утворення України і Центральна Рада з Першою Українською Народною Республікою, і держава українська гетьмана Скоропадського, і Українська Народна Республіка вже директорії, і Західноукраїнська Народна Республіка, вони на той час мали прапори саме такого вигляду, тобто була синя і жовті барви в такий спосіб розміщені. Це, до речі, закріплено і в конституційних документах, правових актах того часу. Тому стверджувати, що щось ми десь помилилися, це, мабуть, не зовсім є коректно. І я думаю, що не варто перевертати прапор. Він є такий, як є, і це є правильний історичний прапор. Хоча, звичайно, під час тривалого часу використання цього прапору були різні випадки. Звичайно, зустрічалися деякі організації, які мали інше зворотнє зображення, навіть і певні є листівки з таким зображенням, але це, мабуть, мені здається, просто була така, ну, певна помилка на той час. І, принаймні, законодавчо ніде саме така позиція не закріплювалася. Так от, дивіться, уже з проголошенням українських держав у 20 столітті цей прапор стає прапором державним, який вже особлює українську державність на той час. Ну, пізніше ми знаємо, що, на жаль, тоді не вдалося втримати українську державність на початку 20-го століття. Україна знову потрапила під зверхність з одного боку Радянського Союзу, з іншого боку кількох країн, такі як міжвоєнна Польща, Чехословаччина, міжвоєнна Румунія, потім події Другої світової війни і тому подібне. Але зверніть увагу, навіть під час такої несприятливої ситуації, відсутності на той час державності, ті політичні і військові сили, які виступали за українську державу, за українську державність, вони використовували саме такий прапор. Тобто це є прапор української такої боротьби і символ України, української державності на той час. Ну і цілком зрозуміло, що коли вже під кінець 20-го століття, в кінці 80-х, на початку 90-х років 20-го століття, коли розгорнулася боротьба вже за ствердження нинішньої суверенної української держави, то зрозуміло, що різні політичні організації, починаючи від Народного руху України, перших політичних партій, які тоді виникали, вони використали цю вже історичну символіку і мотивували, що справді цей український прапор, він має достатньо давню історію, і він саме втілює українську ідентичність. Ну і зрештою, коли ми отримали вже на нинішній час українську незалежну державу, зрозуміло, що цей прапор був затверджений вже офіційно. Це був лютий 1992 року, пізніше ці формулювання війшли в українську конституцію, і це вже є, так мовити, стверджено певне правове поле використання державної символіки. Хоча ми, очевидно, повинні згадати, що не так просто відроджувалася тоді ця державна, національна, пізніше державна символіка. Знаходилися антиукраїнські сили, які намагалися будь-що там торпедувати цю справу, говорили, що це буцімто якийсь контрреволюційний прапор, що там прапор націоналістів, буржуазних і тому подібне. Тобто протягом всього цієї історії знаходилися ті, хто за, і ті, хто проти. Ну, зрозуміло, чому це так, тому що є і держави, на жаль, зараз і певні політичні сили, які виступають проти української незалежності, проти української державності. Ну і для цих сил будь-які ознаки українськості – це є, очевидно, щось вороже. І тому якраз з такими речами ми, на жаль, стикалися. Ну, зараз маємо, очевидно, дещо іншу ситуацію все-таки. Так, ну сьогодні День прапора. І теж багато дослідників стверджують те, що от після Революції Гідності це свято стало для нас, ну, можливо, якимось більш значним. Чому саме так? Ну, безперечно, я навіть би поєднав тут не тільки Революція Гідності, але і відбиття цієї російської агресії, яку ми, на жаль, маємо проти України на нинішній час. Ці події, вони привели справді до зростання нашої свідомості української, до консолідації українського суспільства. І ми бачили достатньо візуально, що українська символіка, вона тоді виступала, ну і зараз виступає як означенням саме українськості. І багато наших громадян хотіли таким чином показати це, ствердити якоюсь мірою себе, очевидно, в цьому розумінні. І зрозуміло, що навіть в умовах війни нинішньої ми бачимо, що фактично за українську символіку гинуть наші громадяни.
вбивають наших громадян. Згадайте ось відомий випадок з депутатом Горлівки Рибаком, який чинив опір тим російським найманцям, які знімали прапор в Горлівці і тому подібне. Зрештою, вони просто вбили цю людину. Тобто це якраз показує, що це не просто якийсь такий яскравий атрибут. Це справді та річ, за яку наші громадяни готові віддати життя. І це якраз показує, що в всьому світі є ті речі, які є священні, очевидно, для людей. І в цьому розумінні, що українська мова, що українська символіка, що українська державність – це те, що працює не тільки для означення людини, а це працює в тому, що ми намагаємося себе таким чином захистити в світі, очевидно, від таких зовнішніх речей. І це, я думаю, правильно цілком. Скажіть, а чи можна сказати, що от після Євромайдану в українців от прокинулась така національна самосвідомість? Ну так, ми якраз про це, ну не те, що прокинулося, я думаю, що це процес, ну взагалі дуже складний розвитку національної свідомості, вона залежить від дуже багатьох чинників, але з іншого боку, це були події справді революційні, які, можливо, для багатьох людей змінили світогляд. Люди відчули потребу захистити власну гідність, потребу разом з іншими це діяти. І якраз це є, очевидно, частиною загальної національної свідомості, і я би її розширив до такого громадянського розуміння. Так? Розуміння того, що ми повинні формувати те суспільство, яке є відповідним, яке дає людині захист відповідний, так, правовий, там, інший захист. І відповідно, ці речі вони глибоко пов'язані, в тому числі з національною символікою. Ну і ще, можливо, варто згадати, коли ми от говоримо про наш державний національний прапор, що от є певна навіть історія, як на місцях це стверджувалося. От я теж пам'ятаю, бо я був учасником подій якоюсь мірою кінця 80-х, початку 90-х років, як тоді стверджувалася українська державність, в тому числі, як стверджувалася сама наша символіка національна, в тому числі і наш національний прапор. І згадайте, що в Черкасах, ми бачимо біля драматичного театру, є флагшток з прапором, є навіть такий знак певний, де прописується, що це був перший прапор піднятий в Черкасах. Це відбулося 3 листопада 1990 року, здається, вже достатньо далекого. Але коли перечитуєш про ці події, бачиш, що як це не просто давалося. Був супротив влади, причому і обласної, і міської влади. Так? Але за наполяганням громадськості, активістів тодішніх, більшості це учасники руху народного були, їм все-таки вдалося це зробити, хоча там потім прапор цей знімали, знову його піднімали і тому подібне. І більше того, навіть були випадки, в тому самому 90-му році, коли за прапор там притягували до суду. Зокрема, випадок був такий відомий на той час активіст Олександр Решетило. Він якраз в листопаді 90-го року з альтернативою до тої демонстрації, параду, яку влаштовувала офіційна влада комуністична, ще вийшов з прапором. Його фактично затримала міліція і була така судовий розгляд, і суддя присудив штраф за використання тоді українського прапора на той час. Тобто, здається, це не так далеко було, 90-й рік, і зараз ми бачимо, наскільки змінилася ситуація. Тобто, ми бачимо, що все-таки наше суспільство, можливо, з великими втратами, можливо, з великими такими проблемами, складнощами все-таки рухається вперед, і ми себе все-таки більше відчуваємо громадянами України, відчуваємо себе українцями, так. Ну і в даному випадку наш державний національний прапор український, синьо-жовтий, він виступає саме як частина нашої ідентичності. Так, я вам дякую за спілкування, дякую за те, що завітали до нас на гостину і розповіли скільки цікавого про прапор. Ну що ж, а далі нашу розмову доповнять наші колеги із Закарпаття. Тож, передаємо їм слово.